До вас завітали тут із Гмінним центром культури, з нашими музикантами, з нашими акторами, щоб вас трошки розвеселити. Будемо правити майси, будемо слухати музики, будемо гуляти. Я вже подавай коробку, бо молочко на завтра буде потрібно на вечеру до картопельки. А я скончу я за цього. Добре, доченька. А я пойду вправлятися, щінки пойду покормлю. А я мушу кошики поведі. Мама, бані бульбу. Бані, бані кошики. Тепер мушу позаплатати. Маму, а ви вбирайте картопельки на вечеру. Добре, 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 доченька, я вже буду вбирати. Свіжа, картопелька свіжа, вчора копана. Так, м'яса нашла. Треба ковалок м'яса. Я ще картопля з фіодорового поля спасаю. Не видюбрай, їх. Молоко добре з корови, красулі. Так, то воно таке солоденьке, тут гарне пюре стоїть. Ну, що наша її радоліча? Ну, є буде гето фасад такий, може. Дасі, може, їй трохи корову. Є у вас дочки хороші, приїхали, може, которую засватаєм, може, отдасте замуж, которую за нашого волю. Ми будемо бачили. Ми приїхали аж початкового Москва. Ай-яй-яй-яй! 40 років. Йось із гетто. Йось завершу у нас такі. Високий, хороший, чистольний кавалер. Оно характер трошки має шовський. А як молодуха постарається, почнікує його трохи. Та будемо ще одну порадку. Ай, нам да спокойненько, дівчина. Маю ще моргом землі. Ой-ей, зречок з корову. 5 биков і птах здорового. Маю кури, гуші, індички, парнички. І чого є? Птахства. Багатирь. Ну, баляновий воз у його. Є. Хата мурована, великая, широким коридором. Дівчина, має на чому і посидіти. Ти будеш мені до чого й притулитися. І на чому покачатися. І я б гетто ходить. Ну і як заслужиш, то й буде мела чимішлівочку під боком помалювати. Розкажи мені про дощ, розкажи, хто у мене розбирає дощі. Що ж мадьони кліт на мою голову, то в небо збирає дощі. Покажи мені себе, покажи, не чекай, поки час прибіжить. Слови мовчки отдай, і питання здимай, і чекай, поки час прибіжить. Грешний кавалок неба, бачиш ти на біло, що тобі завтра треба. Я ж у тебе побігла.